Право на податкову знижку до 18% від вартості навчання віднедавна можна отримати за навчання в закладах дошкільної, позашкільної, загальносередньої, професійної та професійно-технічної освіти. Таке нововведення податкового законодавства вступило у силу з 1 січня 2019 року. Це актуально. Моя якраз донька вчиться в музичній школі, про таке не чув. Супер, слухайте, то гарна новина, дякую, що сказали, відверто кажучи, не чули. Стикалася, коли навчалася в університеті. Батьки працюють на державних роботах і подавали звітність в податкову, і їм повертали якусь частину того, що вони платили за моє навчання. Ну, на майбутнє, думаю, непогано буде. Тож, якщо ваша дитина офіційно навчається у будь-якому закладі, на платній основі збирайте квитанції і у податкову. Треба піти в садочок, якийсь інший дошкільний заклад, може якусь музичну школу, іншу школу. Де ви платили за навчання, і якщо раніше, в минулому році, нам відшкодовували, бо робили перерахунок податку тільки за оплату в вищій школі і в професійно-технічному училищі, то з цього року будуть відшкодовувати, робити перерахунок, якщо ми заплатили за такі дошкільні і загальноосвітні заклади, якщо там є офіційна плата. Аби скористатися податковою знижкою, необхідно, крім квитанції, заповнити та подати у податкову службу декларацію про доходи. Аж, кажу, до кінця року можна скористатися в податковій зменшує суму доходу на ці кошти, які людина заплатила, і поверне зайву сплачену суму податку. Варто додати, укладати договір на навчання краще на того з батьків, у кого офіційне працевлаштування. Більше офіційна заробітна плата і, відповідно, вищі податкові відрахування.